Сучасна Україна – єдина та неподільна демократична країна. Але за останні 3000 років на її території виникали та зникали десятки держав, і кожна з них залишила свій слід у вітчизняній історії. Сьогодні розповідаємо про найважливіші держави на українських землях. Якби давніх греків спитали, як називається далека північна країна в степах біля Чорного моря, вони безперечно відповіли б «Велика Скіфія». Скіфи – грізні воїни, що прийшли до низовини Дніпра, ймовірно, з Ірану, і в 7 столітті до нашої ери створили першу античну державу на майбутніх землях України. Писемності в них не було, зате вони активно торгували з греками. І в результаті грецький історик Геродот присвятив цьому народові одну зі своїх книжок. За його словами, скіфи шанували сина Зевса Геракла як предка всіх своїх царів. Їх ховали у величезних курганах на Дніпрі і для пишних поховальних обрядів нерідко замовляли прикраси у грецьких майстрів. Чого лише варта знаменита скіфська пектораль, яка досі вважається одним із найкращих зразків античного ювелірного мистецтва. Велика Скіфія проіснувала майже 4 століття і занепала під ударами кочівників-сарматів. Скіфи торгували з греками через їхні портові колонії, переважно на Кримському півострові. Керкінітида на місці сучасної Євпаторії, Пантікапей на місці Керчі, Феодосія та, звісно, Херсонес Таврійський поблизу Севастополя. Це були грецькі міста-держави з багатою культурою та власним самоврядуванням. Громадяни Херсонеса складали присягу, в якій клялися берегти демократичний лад від будь-яких зазіхань, а також охороняти кордони як від елінів, так і від варварів. Пантікапей у 5 столітті до нашої ери став столицею Боспорського царства, котре захопило також територію сучасного Краснодарського краю Росії. І це була одна з перших нафтових держав в історії. Археологи знайшли тут амфори із залишками сирої нафти, що експортувалася морем як пальне та мастильний матеріал для різних потреб. Але українські землі заселяли не лише з півдня. Після 3 століття нашої ери на правобережжі Дніпра прийшли племена готів зі Скандинавії та заснували тут державу Оюм зі столицею десь між Києвом та Запоріжжям. Звідси вони здійснювали набіги на центральноєвропейські володіння Римської імперії, але їх самих зі сходу атакували гуни, тож правителі Оюм звели масштабні оборонні споруди. Змієві вали біля приток Дніпра тягнуться на сотні кілометрів і будували їх десятиліттями. Пізніше, в 10-13 століттях, вали використовували вже правителі Київської Русі, державу, яку, згідно з літописами, також заснували нормани, що прийшли з півночі. Багато істориків із цим не згодні і стверджують, що Київську Русь створили самі східні слов'яни. Хай там як, а це була перша велика християнська держава на території України і найвпливовіша в її історії. Київ на кілька століть утвердився як головне місто всіх східних слов'ян, і його падіння під натиском татаро-монгольської навали 1240 року стало кінцем Київської Русі. Між 13 та 17 століттями українські землі стали перехідними трофеями для різних держав. Річ Посполита, Османська імперія, Московія воювали одна з одною за території навколо Дніпра. Парадоксально, але саме в цей час тут сформувався український етнос, який не асоціював себе із жодними загарбниками. Перша саме українська держава з'явилася на правобережжі 1648 року, коли Богдан Хмельницький підняв повстання проти поляків. Головною опорою цієї держави були безстрашні козаки, проте вже до кінця 17 століття їх землі знову поділили прилеглі країни. У 18 столітті Російська імперія ліквідувала останні сліди автономії війська Запорізького і анексувала Кримське ханство – ще одну державу, яка відокремилася від Османської імперії. Західна ж частина України опинилась під контролем Польщі та згодом Австро-Угорщини. Але Перша світова війна знищила імперії, і 1918 року в Києві зародилася Українська Народна Республіка, а у Львові – Західноукраїнська Народна Республіка. Саме ці дві демократичні держави стали фундаментами сучасної української державності.
22 січня 1919 року УНР та ЗУНР об'єднались. І ця дата відзначається у сучасній Україні як День Соборності. На жаль, цю державу незабаром знову розділили Польща та Радянський Союз. Проте, за підсумками Другої світової війни, Україна стала цілісною, принаймні на мапі. Насправді ж Українська Радянська Соціалістична Республіка була колонією російського комуністичного режиму, де жорстоко придушувалося будь-яке інакодумство. Проте навіть обмежена автономія цього псевдодержавного утворення дозволила українському народу від 1991 року безкровно відокремитися від імперії та нарешті жити у своїй незалежній країні. І нехай 2022 року Україна знову переживає навалу російських завойовників, ми точно знаємо, що ця незалежна демократична держава вже ніколи не зникне з мапи світу.